Всім привіт! Буду сьогодні готувати і показувати вам таку легку і просту страву, як морква по-корейськи. Вона хоч і проста, але не буде лишньою ніколи на святковому столі. Але щоб морква по-корейськи не була просто натертою морквою з сіллю з часником, то я підскажу і покажу деякі такі нюанси. Тому що нам потрібно? Морква, перець, сіль, цукор, оцет, олія і часник. Морква. Морку я вже натерла. Зразу кажу, я маю розкладку на 1 кг моркви. Це вже натертий 1 кг моркви. Щоб довго не показувати, я натерла собі ось таку тертушку маю, спеціальну для моркви по-корейськи. Вона призначена. І ось така морковка виходить. Дрібненька така. Бувають і такі, що морквочка грубша треться. Мені така подобається і не потрібно мені іначе купувати. Тому будемо починати. Так, чесник. Чеснику на кілограм морковки йде ціла головка. Але в мене такий нюанс вийшов, що я думала, що в мене є чесник, виявилося, що його менше залишилось, чим потрібно, тому в мене тут 5 зубчиків всього. Ну, що маємо, то маємо. Але додавати, якщо додавати цілу головку, то вона не виходить дуже гостра, вона якраз така насичена виходить. Ну, надіюсь, що мені цього вистачить. Тому видавлюємо. Обов'язково немає, то можна дрібно нарізати собі просто. Так, щоб геть дрібненько було. Видавлюємо. Далі починаємо додавати спеції. Перчику нам потрібна 1 чайна ложка. Солі також 1 чайна ложка. Далі цукор. Боже, перець зайшов. Цукру ми даємо 2 столові ложки. Не бійтеся, воно буде смачно. Я сама спочатку не вірила і не розуміла, для чого тут цукор. І він свою нотку дає. І оцету. Також 2 столові ложки. Ой, так, і перемішуємо все. Поки що без олії. Так, перемішали ми нашу морковку. Далі переходимо до олії. Її ми будемо гріти. Гріємо ми її для того, щоб потім морковка буде ще більш такою хрумкою. Так, скільки олії? Я завжди на око давала, тому зараз відмірюю. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 7 столових ложок. Так, буде достатньо. І ставимо на вогонь грітися. Так, все, в мене олія нагрілася. Вона зараз буде трошки шипіти. Це не страшно. Тому що вона гаряча буде. Звичайно, це все акуратно робити. Його перемішуємо, щоб вона скрізь добре просочилася і буде у нас хрумка морковка. Так,
Я підготувала мармітку. Будемо перекидати мармітку. Зараз можна хіба що спробувати на часник, чи достатньо його вам. Тому що, наприклад, оцет, цукор, сіль, вони розкриються трошки пізніше. Зараз їх може і не чути бути. Тому не раджу вам відразу додавати, відразу досолювати, доперчувати, якщо щось недостатньо. Тому перекидаємо. Мармітка така призначена для моркви по-корейськи, для кілограму. Якраз влазить. Так. І герметично закриваємо для того, щоб нам не пахло на весь холодильник і на всю кухню. І залишаємо, можна на день цілий, але якщо сильно горить, то хоча б на годинки три. Ну, добре, так все там перемішається, всі смаки, трошки соку дасть, то не страшно. І скільки вона може стояти? Чим довше, тим краще. Ну, повірте, надовго стояти у вас не буде в холодильнику. Тому кому сподобається, беріть на замітку, це дуже смачно і дуже просто.